Я можу сьогодні розповісти про досвід нашого проєкту і привернути вашу увагу до проблеми підготовки аспірантів і молодих науковців. І перше питання, яке я би хотіла поставити в нашій шановній аудиторії, чи таке відкрита наука? Я розумію, що ви зараз сардонічно посміхнулися, тому що більшість із вас дуже добре обізнано з цим концептом. Проте, ви будете здивовані. За дослідженням 2017 року Європейська комісія з'ясувала, що, на жаль, повноцінне знайомство з концептом відкрита наука тільки залишається нашою мрією. Більшість досі не розуміє, що таке відкрита наука. І тим складнішим стає це питання в контексті підготовки аспірантів. Будучи директором Дохівської школи, я відчуваю дуже велику відповідальність за те, що є змістом підготовки наших аспірантів, тому що я дуже добре розумію, що ми повинні готувати їх не до такої наукової практики, яка зараз практикується, а до наукової практики, яка буде актуальна через 5-7 років, коли вони стануть повноцінними учасниками глобального наукового процесу. І ця задача є дуже складною. Цього року в нашій Дохівській школі виконалося 10 років. І ясно, що навичка роботи з інформаційними ресурсами, навичка аналізу даних з першого дня стала пріоритетною для нашої навчальної програми. Проте і через 10 років після такої активної практики, великих і тих експериментів постійних, які ми вели з місті курсів, він називався і зараз так називається роботи з інформаційними ресурсами, ми і далі бачимо, що ми далекі від ідеалу. І як цією презентацією я хочу показати вам, що концепт відкрита наука насправді набагато складніше, ніж здається на перший погляд, і він включає в себе не лише аспекти технології або аспекти пошуку, він також включає в себе деякі аспекти етики, філософії науки, і також, як це дивно не прозвучить, аспекти активного громадянства. Бо саме так зараз ви бачите концепт відкритої науки Європейська комісія. І тут дуже цікаво подивитися, як виглядає концепт відкритої науки мовної політики Європейського Союзу. Адже ми всі з вами добре розуміємо, що концепт відкрита наука просувається не лише засобами концептуального заохочення чи пропагування, але також дуже потужними фінансовими інструментами. Отже, йдеться про те, що відкрита наука – це зовсім новий підхід до організації наукового простору, в якому будуть зовсім нові зв'язки між громадою, урядом і науковцями. Що це означає на практиці? На практиці це означає, що концепт відкритої науки передбачає не лише відкритий доступ до даних або безкоштовний доступ до публікацій, або довільну публікацію наукових результатів, які були здобуті в проєктах, підтриманих коштом Європейського Союзу. Він також означає, в тому числі, концепт громадської науки, з яким поки що в Україні ми мало обізнані, тим більше ми мало готуємо наших аспірантів до участі в такому роду проєктах. Йдеться про створення через цифрові технології можливості для широкого і найширшого, просто такі глобального доступу простих громадян до наукових проєктів. Ну, є дуже багато експериментів цієї галузі, оскільки цей напрям дуже сильно заохочується Європейською комісією. Як сказав Карлос Медес, зараз він чинний комісар з науки, досліджень і інновацій, що він хоче перетворити Європу на глобальну лабораторію. Тобто йдеться про те, що створюються відкриті цифрові портали, і громадяни запрошуються до збору даних, до опитувань, для того, щоб зробити наукові дані більш глобальними і забезпечити їм більше охоплення. Звучить це надто радикально. Тобто йдеться про те, що наука, яка дуже тривалий час системою кваліфікацій закривала вхід до наукової роботи, так? Тепер радикально розкриває свої двері і запрошує своїх громадян до участі. Не менш важливою складовою відкритої науки, тобто відкритої до проблем суспільства, є також концепт, який був представлений минулого року, це концепт наука з місією.
Що йдеться? Про що йдеться? Йдеться про те, що наука має пропонувати суспільству вирішення найгостріших, найскладніших проблем, яких вижують всіх. Тобто наука не може замикатися в межах своїх вузьких фундаментальних інтересів, вона мусить спрямувати актуальним, гострим, великим глобальним проблемам суспільства. Ну, прикладом таких проєктів, на які має бути спрямована наука з місією, є, скажімо, подолання проблеми розповсюдження пластику, або, скажімо, проблема деменції. Ми стикаємося з проблемою старіння, тобто проблема забруднення довкілля і перетворення міст на дружнє середовище. Отже, ще раз підкреслюю, концепт «Відкрита наука» на сьогоднішній день, як він тлумачиться Європейською комісією, окрім аспектів технологічних, публікаційних чи аспектів доступу до бази даних, починає включати дуже сильну етичну цінність. Взаємодія через інструменти відкритої науки і через ті цифрові простори, які створилися в рамках доступу відкритих даних, взаємодії, пряму взаємодії з громадами. Хочу привести вам цитату, яка мене надзвичайно вразила, коли я вперше побачила її. Отже, концепція, яку зараз розвиває Європейська комісія, звучить так. Необхідний новий соціальний контракт між науковцями і громадою. Отже, він каже прямо і просто. Ми плануємо, і зараз, ви знаєте, завершується в наступному році величезний європейський проєкт «Горизонт 2020». Весь минулий рік йшло планування бюджету на наступний період. І в наступний період, 2021-2027 році, європейська наука буде фінансуватися таким великим проєктом, який називається «Європа Горизонт» або «Горизонт Європа». На нього виділена безпрецедентна кількість коштів, ви бачите цифру, 100 мільярдів євро. Але, каже нам Карлос Мейерс, ми поклали на стіл ці 100 мільярдів євро, а у відповідь, дорогі науковці, хочемо, щоб ви абсолютно дотримувалися принципу відкритої науки, відкритої інновації, щоб ви допомогли суспільству подолати глобальні виклики. Що мається на увазі? Вимога проста. Якщо ви отримали одну копійку європейських коштів, будь-хто, будь-який платник податків має право отримати доступ до ваших даних. Тобто це принцип абсолютної тотальної звітності і прозорості за наукову роботу. Для нас цей концепт виглядає, скажімо так, радикально, погодьтесь. Я ставлю перед вами питання. Наскільки ми з вами готуємо наших аспірантів до такої наукової практики? Очевидно, що ні. І тому хочу ще раз наголосити, що сучасна наука, сучасна наукова практика, вона передбачає відкрите дослідницьке середовище, відкриті дані, відповідальність і доброчесність. І нещодавно, в тому звіті 17-го року, який я вже сьогодні цитувала, Європейська комісія вирішила після цього дослідження і розуміння того, що навіть європейські дослідники не самі не розуміють цю практику, не кажучи вже про те, щоб передавати ці навички чи навчати молодих науковців, зараз робиться дуже багато зусиль для того, щоб подолати цю проблему. Отже, відкрита наука в аспекті навичок або skills, або переліку складових елементів, які мають забезпечити ефективну роботу науковця в такому роду середовищі, зараз складається з таких чотирьох навичок. Перша навичка, ну, вона очевидна, принцип публікаційної активності і відкритим доступом. Друга так само очевидна, і ми з цим вже почали працювати, є дуже багато зусиль в різних точках України, які здійснюють окремі науковці, бібліотеки, розроблюються курси, тобто ми рухаємося в цьому напрямку. Це управління даними, відкритий доступ до даних. Відповідальна етична наукова практика так само, я думаю, що можливо не повністю, але якоюсь мірою ця навичка нашим аспірантам пропонується їх готують до цього. Проте зовсім, я впевнена в цьому, абсолютно ніхто не має сьогодні курсів з громадської науки. Тобто я маю на увазі, що громадська наука – це не лише, скажімо так, концепція, не лише ціннісний підхід, який передбачає, що наука
науковець готовий залучати широку коло громадськості до своєї участі. Ну, чим це добре? Припустімо, ви досліджуєте хімічний склад води, і замість того, що ви один чи навіть велика група буде брати ці зразки, ви можете запросити через ці мережі глобально багато людей, які могли б одночасно разом з вами допомагати вам робити ці виборки води, і таким чином ваш масштаб дослідження може бути радикально, просто радикально збільшений. Громадська наука – це ще й зовсім інший підхід до розуміння науковця. Тому він передбачає, ця навичка насправді ховає в собі колосальні культурні зміни, які нам треба здійснити в межах підготовки наших науковців молодих, але також і дуже сильний аспект технології. Тобто тут йдеться про роботу з великими даними, тут йдеться про створення якихось індивідуалізованих програм, які допомагають формувати такі дані, і також створення цих порталів, через які ці дані будуть навантажуватися і вміння працювати з такого роду джерелом інформації. Звичайно, для нас це велике майбутнє. І як не дивно, хоча в програмі «Відкрита наука» і цій політиці вже 4 роки, вона була вперше дуже, я би сказала, активно впроваджена в 2015 році, і почали з цим інтенсивно працювати. І в результаті ось зовсім недавно був створений ось такий портал, він називається «Foster Open Science», в якому в відкритому доступі є колосальна кількість матеріалів, різного роду курсів. Але, колеги, чому я закликаю вас подивитися на цей сайт? Тому що він може бути дуже повчальним для тих, хто викладає для аспірантів такі навички, в тому сенсі, що там ми можемо побачити, які аспекти, які питання, які нові теми висвітлюються в межах цього, в межах формування цієї загальної навички, вміння працювати в контексті відкритої науки. Які вимоги висуває наше законодавство сьогодні до підготовки аспірантів? Я просто хочу нагадати. З одного боку, наш порядок підготовки, який був прийнятий в 2016 році, страшенно модний. Тобто він включає в себе всі пункти, які ви знайдете в принципах інноваційної підготовки докторів філософії в Європі. Тобто один-один, слово в слово, все абсолютно відображено. І ми дивимося на цей порядок, пункт 27 якраз описує навички, які мають забезпечити університети в процесі підготовки аспірантів. І ви бачите тут пункт застосування сучасних технологій наукової діяльності. Проте, колеги, давайте поміркуємо, чи таке формулювання забезпечує справді те, щоб в університетах формувалося вміння працювати аспірантів в середовищі з відкритою, організованому за принципом відкритої науки? Мені здається, що ні. Я думаю, що на сьогоднішній день будь-який аспірантський курс, чого би він не стосувався, не може бути повноцінно реалізований жодною окремою українською інституцією. Чому? Тому що ніхто не має абсолютної компетентності сьогодні. Як би ми не старалися, як би ми не розвивали свої професійні можливості, на рівні аспірантів потрібні глибокі замовлення в кожну тему. Тому колаборативний підхід до підготовки аспірантів, я вважаю, просто неомитним. І з плану, і в плані експертизи, тому що в жодному університеті, я в цьому впевнена, немає такої кількості експертів, які могли б забезпечити всі ці аспекти. Тобто якісь аспекти в кожному університеті є, але всі повноцінно немає. З іншого боку, це також питання фінансів. Ми знаємо політику державного замовлення, ми знаємо, як в деяких університетах може бути 5, 7, 6 аспірантів в одному році навчання. І за таких умов неможливо забезпечити ефективну і повноцінну підготовку. Тому я вважаю, що єдиним способом для нас сьогодні в Україні розвивати здатність наших молодих науковців активно брати участь в новій структурі науки, такі як відкрита наука, це зосередження експертних груп, зібрання, концентрація різного експертного досвіду і кращих практик на різноманітних відкритих платформах. І так само це спільне навчання аспірантів з різних інституцій в межах одного міста, в межах різних міст і різних наукових зв'язків за угодами через засоби цифрового зв'язку. Тобто мені здається, що ця практика є справді
сьогодні нагальною. У нас в університеті вже третій рік реалізовується проєкт, який називається DocHub. Основна ідея цього проєкту – це створення регіональних кластерів підготовки аспірантів в 5 ключових містах України. І цей проєкт є безпрецедентним за кількістю партнерів. Тобто у нас 12 українських партнерів, 4 європейських, 15 партнерів. Це дуже великий консорціум. Рідкісна така навчальна інфраструктура буває в проєктах разом. Проте, що ми виявили, працюючи в цьому проєкті? Шокуючим фактом для мене стало те, що в жодній інституції, крім наука, не були запроваджені курси з відкритої науки. Тобто ми маємо 5 університетів і 5 наукових інститутів. Якісь аспекти цих навичок відображаються, скажімо, в курсах, доволі часто це трапляється в Україні, з академічного письма англійською мовою. Якісь аспекти пропонуються аспірантам через окремі семінари, воркшопи, бібліотеки. Але так, щоб це були повноцінні, повновимірні курси або навіть ряд курсів, тому що в одному курсі ми розуміємо, своєї практики неможливо підготувати аспірантів повністю. І ви розумієте, що компетентності неможливо досягти двохкредитним чи трьохкредитним курсом одним. Так. Як би ми не старалися, які б інноваційні методи викладання ми в цьому курсі не застосували. Тому для мене це було дійсно шокуючим відкриттям, що попри те, що є ця вимога в державному порядку, цей курс не викладається через те, що його нема кому викладати. І відповідно в нашому проєкті група, яка розробила цей курс, це по суті тут Світлана Чуканова, це Тетяна Сандерішенко, Тетяна Борисова, розробили ці курси, і ми змушені пропонувати їх в межах нашого DocHub для всіх аспірантів інших університетів. Ну, у нас така можливість є. Тому я вважаю, що нам потрібно робити якісь ініціативи з тим, щоб готувати викладачів в таких курсах, активніше поширювати інформацію про такі курси, тому що це справді дуже велика проблема. Але не менш важливим відкриттям для мене стало, що і у наших європейських колег не так все добре, як здається. Причина цього – автономія університетів. Оскільки є автономія університетів, у нас є такі партнери, там вже Фінський університет, уявіть собі, що там на рівні Конституції закріплено право автономії університетів. Немає способу, попри те, що декларується політика відкритої науки, і вона навіть заохочується фінансовими інструментами в державі, немає способу змушувати університети викладати такі курси або готувати аспірантів. Тому Фінляндії пішли шляхом так званої національної мережі, тобто доступу відкритого національного до певного онлайн-курсу, до якого отримують доступ всі аспіранти, якщо вони зараховані як аспіранти в будь-якому фінському університеті. І в такий спосіб вони викладають такі курси. В Литві не викладається такий курс. Передбачається, що науковий керівник в процесі підготовки статей навчає аспіранта, в тому числі і цій практиці. Так? У Франції, Німеччині, тобто в усіх наших партнерських університетах, насправді, повноцінних курсів з цих навичок також немає, як це не дивно прозвучить. Тому, колеги, виходить так, що ця політика пропагується, вона буде жорстко структурована і заохочена інструментами фінансової політики в плані підтримки проєктів, які будуть вимагати практикування таких форм науки. Проте і ми, і європейські колеги, насправді знаходилися в однаковій ситуації неповноцінного володіння цією навичкою. Тобто виходить, що є розрив між певною політикою і новим простором наукової роботи і підготовкою аспірантів. І всі в однаковій ситуації, всім потрібно його долати зусиллями освіти. У нас навчальна програма, яку ми розробили ще в 2016 році, ще раз хочу нагадати, що такі курси у нас викладаються з 2011 року, але ми їх значно розширили, вдосконалили, тепер це 2 курси. Так само у нас є різні допоміжні воркшопи, так само ми в межах літньої школи пропонуємо ще спецкурси з цього напряму, бібліотека наша активно працює постійно. І тим не менше, ви бачите, що тут немає курсу.
поділили. Тобто ми ознайомлюємо аспірантів з цим концептом в рамках курсу з наукової етики і також в рамках курсу «Історія науки. Актуальні проблеми». Просто ознайомлюємо. Але ми інструментів роботи з такими формами наукової діяльності також не даємо. І це також виклик і для нашої докторської школи. Отже, в підсумку хочу заохотити вас до співпраці з нашим університетом і іншими університетами, які беруть участь в цьому проєкті в Харкові. Це Харківський економічний університет імені Кузнеця, в Дніпрі це Дніпровський університет імені Олеся Гончара, в Миколаєві це університет імені Сухомлинського. І зокрема ми стараємося і будемо поширювати ці курси, які ми розробили і в рамках проєкту, і загалом в рамках стратегії існування докторської школи імені Родини Вікторівни на УМА. Але я хочу заохотити вас до об'єднання зусиль. Це не коштує грошей. Тобто, якщо ви знаєте, що в вашому місті, бібліотеці чи в іншому університеті є люди, які гарно працюють, розробили якісь курси, мають якісь цікаві матеріали, я заохочую вас обмінюватися цим досвідом. Бо ще раз підкреслюю, ніхто на сьогодні не готовий до тих викликів, які ставить перед нами надзвичайно стрімкий глобальний розвиток науки і підтримати наших молодих науковців. Ми і так знаємо, які складності сьогодні має українська наука і в плані фінансування, і в плані організації. Підтримати їх принаймні освітніми практиками – це в наших руках. Дякую вам за увагу.